З нами на зв'язку Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України. Пане Сергію, вас вітаємо. Вітаємо. Вітаю. Пане Сергію, ми називаємо зараз суми збитків. На зараз нам скажіть, відомо абсолютно точно оті цифри, які ми озвучили? Чи ми ще будемо підраховувати наслідки руйнування росіянами Каховської ГЕС? Чи говоримо ми зараз про стратегію, згідно з якою буде рухатися регіон? Ми говоримо про те, що ми будемо відбудовувати Каховську ГЕС, коли звільнимо території. Чи ми говоримо про перенаправлення цього регіону? Тому що аграрії кажуть, що втрачено родючий ґрунт на роки, ми не зможемо відновлювати кавуни і томати, а медики говорять, наприклад, про те, а чому б не створити з Херсонщини такий медичний хаб, тому що там вже робили трансплантації органів, там працюють успішні лікарі і трансплантологи, зокрема з Києва, з ними взаємодіють. Питання, як ми бачимо Херсонщину після звільнення наших територій? Однозначно, ми станом на сьогодні не можемо сказати про точні збитки, тому що їх порахувати за такі короткі терміни неможливо. Це перше. Друге, на превеликий жаль, ці збитки тільки продовжують зростати сьогодні, тому що сама криза, та, яка відбулася, це першочергова дія. А наступні кроки – це, звичайно, погіршення екологічної ситуації в тому регіоні, в тому числі економічно. І наслідки ще, звичайно, будуть попереду гірші, ніж були в перші навіть дні, я би так це назвав. Питання, чи зможемо ми швидко восстановити, якщо говорити з точки зору аграрної, я думаю, що аграрії вимушено будуть змінювати структуру посіву і якусь частину земель, які були підтоплені за рік-два, вдасться відновити в роботі, але, звичайно, без поливу. Тому що поливні поля ми можемо відновити виключно після повної перемоги, повернення території, відбудови ГЕС. І тут за оцими всіма словами стоять роки. Тому що якщо в 50-60-ті роки ГЕС будувалося 5 років і було залучено близько там, 20 тисяч людей, сьогодні технології, звичайно, дадуть можливість швидше це зробити, але це все рівно роки, мільярди доларів. Сьогодні важко навіть до кінця оцінити, наскільки. І не тільки Херсонська, а й Дніпропетровська область, як ви сказали, Запорізька область, використовували полив. Дуже важливо, варто наголосити, і також про це вже варто думати, як змінити, як впливати. На Херсонщині є і так пустеля. І якщо сьогодні ті поля, які мають ризик продовжити корозію, і ми не дамо туди сьогодні полив, а опадів там завжди було недостатньо, ризик є, що пустеля почне збільшуватися. І якщо от вже процес почнеться, відновити ці землі в агровиробництві, я думаю, буде практично неможливо, або, на превеликий жаль, якийсь взагалі неможливо. Тому український сектор агро, звичайно, втратив сьогодні, втрачає далі. І ми розуміємо, що ті близько 10 тисяч гектарів на правобережжі Дніпра, і якась кількість, важко оцінити до кінця, але більше, ніж на правобережжі лівого Дніпра, ми розуміємо, що там сьогодні буде і падаль риби, і тварин, і, в принципі, хімія з полів, яка змилася і так далі. Це все екологічні наслідки, які будуть відбуватися не один рік, а десятки, можливо, років. Тому дії наші в міру, звичайно, можливості повинні бути направлені вже сьогодні на відновлення окремих земель, ті, які ми можемо. Ну і те, що суспільству треба готуватися до якихось змін господарювання на цій території, це факт. На жаль. Пане Сергію, власне, очільник військової обласної адміністрації Херсону, Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, він повідомив, що в Херсоні затопило склад із зерном, із пшеницею вартістю 15 мільйонів гривень. І на даний момент відомо, що втрата врожаю близько 200 гектарів. І я би хотів запитати вас, враховуючи те, що відновлення, з ваших слів, якщо ми правильно зрозуміли, можливе, але яким чином, якщо верхній шар родючого ґрунту змито? Так, на жаль, не всі землі точно ми відновимо, це вже факт. Те, що сівозміну треба буде змінювати. І от коли ви говорили про овочівництво, городництво, томати, кавуни, притаманні Херсонщині, частина цих територій вже, на жаль, не зможе ніколи в житті відновити саме в цих традиційних культурах. І це для нас реальність. І маємо дивитися, а в яких, на яких територіях замінити сьогодні, тому що ну, є ризик, окремі позиції будуть дефіцитні, відповідно, буде рости ціна на ринку для внутрішнього споживача.
Якщо говоримо про оцей елеватор, який ми всі бачили, компанії «Нібулон», який був затоплений, так я думаю, це одна з частин тільки. Насправді, зерно токів, зерно складів на тій стороні, напевно, як мінімум з десяток, в яких зберігалася сільськогосподарська продукція, вона була підтоплена, і її вже нічого не зробиш. Все, це вже втрата, це є факт. І посівні площі, близько 10 тисяч гектарів землі, які підтоплені, там же ми не зберемо врожай. Все, це втрачений врожай сьогодні. І частина з цих земель, знову підкреслюю, вони втрачені і на майбутнє для України. Пане Сергію, хочемо вас запитати, чому ви такий категоричний? Ви безпосередньо опираєтесь на свій досвід? Чи вже наші українські науковці так само категорично висловилися з цього приводу, що частину з земель ми втратили остаточно? Тобто різні думки лунають, тому хочеться зрозуміти, на які аргументи опираєтеся ви? І на які знання? Давайте розмежуємо, бо, можливо, слово «втратили землю» буде звучати по-різному. Для аграрного сектору частина земель втрачена. Ви правильно сказали, змитий родючий слой ґрунту. І для того, щоб відновився, якщо ми говоримо там в якомусь історичному часі, так, важко мені сказати, це не 10 років, це, можливо, 50-100 років, там знову утвориться гумус, але ми ж маємо говорити про більш короткі терміни, тому що нам і економіку України, і робоче місце людям потрібно, і так далі. Якусь частину земель прийдеться змінити сівозміну, і там поливу зараз нема, а без поливу рости той самий томат, наприклад, не буде. Відповідно, там засіється пшениця. Чи може рости? Може. Чи буде економічно доцільно? Час покаже, залежно від там різної кон'юнктури. Але те, що наслідки будуть. Я дійсно, ви правильно сказали, я не буду надзвичайно категоричним зараз. Кругом потрібно шукати плюси. І, наприклад, те, що тиждень-два тому Кабінет міністрів дуже швидко зреагував. І за це потрібно сказати, не то, що дякую, це зобов'язання, обов'язок, але потрібно сказати, молодці, що швидко відреагували, виділилось 2 мільярди на водогони. І сьогодні ці водогони, навіть під обстрілами, будівельники почали будувати. Тому що нам потрібно дати, як і населенню, воду, там, де сьогодні вони втратили. А ми знаємо, що дуже багато води. Звичайно, пане Сергію, змушені вас переривати. Проблема води зараз надзвичайно актуальна не тільки для Херсонщини. Сергій Лабазюк, член аграрного комітету Верховної Ради України, був з нами на прямому зв'язку.